Привіт всім! Мене звуть Наталія Албаст і це мій блог «Естетика хутора». У цьому відео я покажу вам, що ми встигли зробити за місяць з майже покинутою хатою, яку ми придбали усього за $500 у нас на хуторі для нашої свекрухи. Звичайно, ми думали, що ми встигнемо дуже багато всього зробити, але що маємо, то маємо. Деякі процеси затягнулися і вийшли повільні, деякі нюанси всплили, і усе це я покажу, щоб ви не стикалися з такими ситуаціями, якщо десь надумаєте купляти хату або робити в ній ремонт. Все почалось тут з того, що ми розчищали увесь двір, ми розчищали увесь будинок, і там була неймовірна купа мотлоху, різних старих речей, якогось сміття різного непотрібу. Просто неймовірно. Уся підлога була просто покрита таким товстим шаром. Це не просто шар, це десь 1 метр. Всього різного незрозумілого, і все це нам допомагали люди вичищати, тому що самостійно ми просто емоційно б не впоралися. Те ж саме було з двором, він був повністю брудний, заросший, там було дуже багато різних дерев, акація була просто скрізь, неймовірно було неможливо пройти, тому що просто хащі, суцільні. І от все це розчищали, випилювали, вирубували. Дуже багато гілок від акації, вони лишаються десь на просто внизу лежати, коли на них наступаєш, можна навіть поранитися. Такий обережний момент, якщо у вас навколо є акація, будьте дуже уважні з цим. Потім усі ці дрова попиляли, поскладали і зберігаємо, щоб взимку опалювати ними хату. Також у нас у дворі було величезне дерево, яке своїми гілками просто лягало на дах веранди, і воно просто його вже починало руйнувати, тому що воно неймовірно важке, і ці гілки вони просто так от тиснули на шифер. Добре, що його ми позбулися, його спиляли, і увесь цей матеріал ми лишили. Не знаю, може якась цікава ідея прийде, і ми зможемо її якось втілити. Зараз на цій деревині просто ростуть гриби. Кажуть, що вони їстівні, але ми ще й досі їх не куштували. Разом з усім мотлохом, який винесли з будинку, одразу вирішили винести і старий лінолеум, який був на підлозі. Все це підняли, це було неймовірно брудно, тому що такий пил, це навіть не пил, це просто жах, дуже таке все було брудне, добре, що нам допомагали хлопці з цим, вони все це винесли. І після цього ми вирішили, що ми будемо змінювати повністю підлогу, тому що вона була яка? Вона була ніяка, там була просто або земля, або глина. Тобто щось таке незрозуміле. І ми вирішили, що нам треба її повністю замінити цементною стяжкою. Стяжку ми ще й досі не зробили, але підготували все для цього і продовжуємо готувати. Викопали 1 рівень підлоги, і тому що вона була просто нерівна. З одного кута вона була на одному рівні, з іншого кута кімнати вона відрізнялася аж на 18 сантиметрів. Тож оцей увесь шар зняли, просто викинули з хати, розкопали там різні кути, які просто вони зруйновані. Тобто ти дивишся з хати, ти бачиш вулицю. Оці всі кути ми будемо укріплювати, тому що там є ще один сюрприз-сюрприз. А деревину в цих кутах поїв шашель. Я не знаю, якщо хтось стикався з цією проблемою, можете написати в коментарях, як ви її вирішили, тому що ми вирішили, що ми будемо вичищати там, де шашель вже поїв все це, і потім укріплювати спіднизу, так би мовити, ці стіни, цю деревину, замість неї класти цеглу, укріплювати цементом, все це укріплювати ще такою, наче сіткою. В нас тут лишилося з голуб'ятнику, ми просто зняли, порізали на шматочки і повторно використовуємо цей ресурс. Тож, якщо у вас є якісь кращі ідеї, можете написати. З задоволенням ми послухаємо ці думки і, мабуть, щось у себе в цій, точніше, в свекрухиної хаті ми використаємо. От тут якраз можна побачити, де була підлога, де її рівень, тому що ось ця балка, вона вже була під рівнем підлоги. Ми її розкопали і виявили, що у це все
просто поїв шашель. Отут от така деревина, яка просто трухлява, не уся. Отут вона вже краща, але отут от знизу їй просто торба. І можна отут от подивитися, бачите, глина відпадає. Чому? Тому що ось ці тоненькі такі палки, дошки, що це? Воно теж отаке трухляве. Тобто глина на ньому не тримається, оцю частину слід якось буде укріплювати та переробляти. А ось в цьому куту я вже покажу, що ми зробили, ну точніше почали робити. Тут була просто скрізна така дірка на вулицю, тут також трошки під'їв шашель, оце все. Але є і такі більш надійні частини. Отакі от. Отож, вже поклали цеглу, зробили ось таку металеву сітку і потрошки вже додаємо цемент. Це все будемо вирівнювати, може навіть вище доколупаємо. А вже потім, коли усі питання зі стінами будуть вирішені, отут от ми будемо глиною підмазувати, тоді вже будемо повністю заливати підлогу. Вже придбали для неї усі будівельні матеріали. Це буде така звичайна цементна стяжка. Будемо додавати кульки пенопластові і будемо утеплювати пенополістиролом 4 см. Ще одне з наших досягнень за цей місяць – це те, що ми встановили пластикові вікна в старі рами в хаті Мазанці. Як ми це зробили, розповідаю. Якщо отак от подивитися на вікно, то можна помітити, що рама, вона наче в окремий рівень іде, а вікно теж само по собі. От мені здається, у цьому випадку це якось краще помітно, тому що тут виходить так, що воно якось криво виглядає. Насправді, тут рівно стоїть саме вікно. Рама, вона вже поїхала. І це проблема майже усіх хат-мазанок. Не знаю за цегляні хати, але от в Мазанках то просто майже усіх, усі рами отакі. І от коли ви будете, якщо коли ви будете замовляти пластикові вікна, найважливіше це вірно зробити заміри. Можна, звичайно, вибити усю цю раму, деякі так роблять, і потім поставити велике таке віконце. Але тут є такий ризик, що у вас може просто відпасти частина стіни. Мені мої підписниці писали, що в них так і було, що просто от повністю випадала якась частина, і потім вони повністю це добудовували. Ми вирішили так не ризикувати і лишити старі рами, а потім туди поставити вікна. Для цього, що ми взяли? Ми взяли отакий просто шмат картону, приблизно вирізали потрібний розмір, і вже потім отак от його поставили і почали рівнем вимірювати. Таким чином, щоб цей шмат картону став рівно. І от вже по розміру цього картону, який стоїть рівно у вас в вашій рамі, вже заміряли, яке вікно в нас буде. Але тут є такий нюанс, що тут під віконцем ще є профіль, він десь пару сантиметрів, його теж слід враховувати, коли будете заміряти. Тобто по факту ваше віконечко, особливо, якщо воно відкривається, воно буде значно меншим за готову раму, за рахунок цих факторів. Ще один момент, що коли ви ставите раму, і у вас є така частина, яка зйомна, її обов'язково слід дістати. Це робиться, в принципі, не складно, там є отакі фіксатори, їх слід отак трошки вниз відтягнути, не повністю діставати, зняти зйомну частину, і потім, коли ви ставите, проконтролювати такий момент, що фіксатор там всередині такий, наче цвяхне-цвях, щось таке. А з одного боку він плоский, а з іншого такий більш об'ємний. І отут важливо, щоб ця плоска частина була ближче сюди. Якщо ви будете просто пхати, ви можете зламати увесь цей фіксатор. Ну, це у випадку, якщо ви самостійно це все встановлюєте. І ще такий момент, що коли ви вірно встановили вікна, як це можна зрозуміти? Що вони в рівень, все з ними круто. От ви, наприклад, відкрили вікно, і воно фіксується в цьому положенні. Ви відкрили вікно, далі
воно фіксується. Тобто це вікно виставлено точно в рівень. Якщо ви помітили, що вікно таке, ви відкриваєте, воно таке вжунь і закрилося. Якщо це не через протяг, то це каже про те, що воно просто нерівно встановлене. І ще один є момент про вікна. У нас сьогодні прям ціла лекція про вікна. От, наприклад, тут можна це помітити. Тут стояли старі рами, вони були з двох частин. Ну, тобто зовнішня і внутрішня. І от коли ви встановлюєте віконечко, що слід зробити? Слід подумати, де ви його будете ставити, щоб у вас не виникло питання, що у вас буде зміщуватися, як це називається, вірно, точка роси. От. Тобто ми вирішили, що в наше віконечко буде стояти от саме ближче туди, до вулиці. Тому що, по-перше, тут було складно зафіксувати через те, що ну, десь були такі трухляві фрагменти рами. А по-друге, тут ще буде такий встановлюватися після такий скос, щоб там по ньому стікала вода. І от його треба буде зафіксувати, зачепити. Ну, тобто от та позиція наших вікон, яку ми обрали, вона в даній ситуації оптимальна, щоб все було класно і круто. Тож, кому це актуально, можете поставити вже вподобайки, тому що це такі секрети, про які ніхто вам не скаже. Тому що, що вам казати про це? Самі робіть або майстрів замовляйте. Знаєте, що це? Це щастя, це електроенергія, це світло в хаті. Тому що нам пощастило, коли ми сюди прийшли і почали щось робити, тут світла не було взагалі. Тобто ми спочатку підмикали дріт, переноску таку від сусіда, а вже потім підімкнули власне світло. Як ми це зробили? Добре, що в нас був лічильник, він на вулиці, який був під'єднаний до електроенергії, до стовпа, який був поруч. Але між цим стовпом і наступним просто не було дрота, він кудись подівся. Тому, власне, і воно все не працювало. Тобто, що ми зробили? Ми зателефонували в обленерго, залишили заявку про те, що нам треба під'єднати електроенергію до будинку. Вони приїхали, все це під'єднали. Ми там перед цим там трошки розчистили дерева, тому що воно там взагалі хащі були. Вони під'єднали все і все почало працювати. Але ж ми вирішили просто завести від лічильника один дріт сюди всередину хату, поставили тут автомати і зараз цей дріт просто такий один. Він просто використовується для того, що треба, тому що ще ми не вирішили питання зі стінами, ми їх ще не довели до ладу і, власне, коли ми це зробимо, тоді ми і будемо прокладати вже, ну, хоча б так, пофіксимо, тоді вже будемо прокладати світло, електроенергію по всій хаті, але зараз вже можна під'єднувати якісь електроінструменти, використовувати світло, там підмикати воду навіть. До речі, ми зробили воду. Зараз я вам це покажу. Виходимо. Тарам! Оце вода. Ми її тут трошки сховали. Розказую, як працює ця система. Це колодязь, з яким нам дуже пощастило. Колодязь виглядає так. Але тільки у нас на цьому хуторі він такий широкий. Тут отака широчезна труба, тому що на нашому хуторі тут все інакше. Тут такі вузькі колодязі, ну або свердловина, як вам зручно можете назвати. Вони вузенькі, тут широкі. І при цьому, от, наприклад, у нас в хаті рівень води в цьому колодязі, він стоїть десь 2 метри. Ну, я маю на увазі стовп води. А тут цілих 5 метрів, і при цьому вода значно чистіше, ніж у нас на ділянці. Хоча вони знаходяться на одній поверхні, на одній площині. Це дуже круто. За рахунок того, що в нас з'явилося світло, ми вже підімкнули туди, отак от проклали трубу. Зараз оце. Це труба для води. Але система така, що просто опускаємо туди насос десь на 20 метрів. В глибину, під'єднуємо в розетку і все, вода йде. Потім що ми будемо робити? Потім ми просто от сюди, отак от, оп, візьмемо, трошки закопаємо в землю і заведемо
воду в будинок. Це робиться на певний рівень, 1,60 м, щоб взимку вода просто не замерзала. Але це буде трошки згодом. Зараз, в принципі, це вже прям вау. Вау-результат, вже є світло, вже є вікна, вже є вода, вже є майже є підлога, вона ще в будматеріалах, і вже є грубка. Ходім, буду показувати грубку, яку вже відремонтували, тому що там була просто, її торба була. А ось і наш шедевр. Нова стара грубка. Отут є ліхтарик, тому що коли ще не було світла, її саме і складали. Вона була розвалена, тому що колись тут був чавун, і його дуже хотіли забрати, його і забрали, власне. Але тут також було дуже багато різного сміття, і ще частина якихось отаких внутрішніх конструкцій, вона була зруйнована, або просто вже обвалилася, така вся була напіврозвалена. Але при цьому тут був комін, який цілий, надійний, з ним все добре, як ми все зрозуміли. Ми його почистили, як то кажуть, трусили сажу. Мені писали підписники, що це слід робити знизу. Там є такі технічні отвори, і отак от поступово, починає з найнижчого, кожен відкривали, прочищали, щоб все було надійно, навіть декілька разів і зверху, і знизу все перевірили. Нам, мабуть, теж пощастило, що цю грубку опалювали вугіллям, і саме за рахунок цього комен, він у гарному стані, тому що там всередині нема цеглин, які завалилися чи щось таке. І ця грубка, навіть коли вона була зруйнована, вона мала гарну тягу. Тож, що зробили? Взяли глину з розваленої старенької хатинки, в нас була колись на хуторі. Вона дуже багато років розвалилася, там просто лишився такий маленький куточок. Ця хатинка була, вона повністю побудована з глини, тобто з таких наче блоків, які були з сіном або соломою, скоріш за все, з глиною. І зсередині вона була обкладена глиною, тобто така старовинна технологія, навіть без дранки всередині. От ми взяли цю глину і використали її повторно. Вона така дуже м'яка, дуже класна в роботі. Як ми це робили? Якщо у вас, наприклад, така сама ситуація, у вас нема майстра-пічника, який може приїхати, а у вас просто там щось десь там трошки почало сипатися або руйнуватися, краще це починати робити фрагментами. Тобто ви берете шматочок, в нас тут не було половини грубки, але, наприклад, берете, бачите, що там щось випадає, ви розібрали, а потім почали цю частинку добудовувати, щоб запам'ятати, як воно це було. А краще робіть там відео, фото, щоб ви точно знали, що де, куди треба докласти. Тому що якщо ви отак от візьмете повністю все це розберете, то ви потім це лего не складете, якщо ви не маєте досвіду. Тут ми використали новий чавун. І старий, тому що придбали новий, і вийшло так, що його не вистачило на все. Тож поставили просто старий, тут не було в нас таких круглих штук, які тут мають бути, тож просто примазали на глину отакі желізячки, оця тримається, оця вона нерівна, тож вона трошки відійшла, але потім придбаємо і зробимо це все нормально. Так, що вам ще показати? Тут духовка є одна, там з кімнати там інша духовка, щоб можна було відкривати її взимку і опалювати. Якщо потім туди покласти якесь декоративне каміння, воно ще буде віддавати навіть більше тепла. Найголовніше, коли ви будете будувати, наприклад, грубку або штукатурити, наприклад, така ситуація, як у нас, майстри все зробили, умовно, ми це самі робили, чоловік і його брат. І вам треба, якщо ви хочете зекономити, не платити ще комусь, взяти і поштукатурити цю поверхню. Також беремо глину, також беремо пісок. В ті поверхні, які гріються, нагріваються. Перший нюанс – не додаємо соломи або чогось такого, щоб воно не згоріло. Другий найважливіший нюанс – обов'язково додаємо сіль.
особливо там, де все гріється, щоб просто не розтріскувалося, не розпадалося, додають усі. І ми вирішили також додати. В нас от на такий таз, такий один заміс глини було, ну, залежно від настрою та можливості, десь від половинки до однієї великої пачки солі. Докладали, просто замішували, додавали і вже будували на ній. А потім, коли дуже добре просохнеться грубка, потім вже будемо робити штукатурку. І от, до речі, тут можна помітити, що отут-от зараз грубка, вона стає, ну, наче вище над рівнем підлоги. І отут-от можна помітити, отут, що там навіть немає підлоги, її просто складали на землі. Уявіть собі. От, оце все ми лишили стареньке, оця частина тут металу також була. Вирішили її не знімати. Потім це все поштукатуримо, зробимо так гарненько. Усі якісь тріщини ще пройдемо. Ми вже перевірили, тут все гарно працює. Все, коли ще була грубка, вона така була волоха, але вирішили трошки перевірити. Тобто взяли щось маленьке, підіжгли, підпалили і вже було навіть видно димок зверху на даху. Тож грубка в нас вже є. Також забула сказати, що ми вже підготували стіни під подальші роботи. Це в нас прям така найкритичніша локація, тому що тут є і тріщини, і зверху, і по стінах, просто скрізь, і стіни не рівні. Отакі ситуації є, там навіть якась дірка, мабуть, там також шашель поїв дошки, але будемо теж дранку цю будемо передивлятися, будемо укріплювати. Все це також можна буде вирівняти сумішу глини, піску, соломи, кізяка, конячого. Хотіла сказати козиного, тому що ми тримали кіз, але краще конячого. Оці моменти ми плануємо спочатку армувати спеціальною сіткою і вже потім вирівнювати усі ці кути, закривати. Сподіваюсь, в наступному відео вже покажу, як ми це зробимо. Тут можна помітити віконечко, яке також дуже кривеньке. Ну, точніше, віконечко воно рівне, але все навколо кривеньке. Але все це не критична ситуація. Стіни вирівнюються. Отут, якщо подивитися, можна побачити, що вапно, яке тут було, побілка, його зчистили. Для чого? Для того, щоб потім ці стіни пофарбувати. Навіть якщо вони в такому стані, їх можна пофарбувати і отримати таку естетичну поверхню. Ну, наприклад, там в білий колір, гарною фарбою. Я обов'язково буду про це розповідати, тому що є безліч фарб, які можна використовувати, якщо вірно все підібрати, вірно все це зробити, навіть для отаких от поверхонь. А ще можна лишити отаку поверхню, і у вас буде такий стильний дизайн інтер'єру в стилі лофт. Деякі дизайнери просто мріють про те, щоб створити щось таке в квартирі. А в нас вже є такий готовий варіант, мені подобається. Естетичний, але я думаю, що, скоріш за все, тут все буде пофарбовано в білий колір. Покажу веранду без купи мотлоху, ну, майже. Це ота сама штука, якою будемо утеплювати підлогу, це кульки пенопласту. Будемо її просто додавати в суміш, тож оцей об'єм має його вистачити на усе те приміщення, яке всередині. Тут ми, в принципі, мабуть, будемо переробляти підлогу, але не стяжку, будемо робити інакше. Потім покажу у відео. Одне віконечко ми лишаємо, як воно і було, тому що воно просто не потрібне в кімнаті, а інше, як бачите, поставили. Рівненько, красивенько, але тут ситуація зі стіною, бачите, тут глина відходить, тож оце все будемо теж перевіряти, як воно тримається, вирівнювати, закривати, утеплювати. І все це я буду показувати у наступних відео. Отут було таке величезне дерево, прям дуже величезне. А ось це, знаєте, що це? Це підлога, яка була в хаті зсередині, тепер вона ззовні. Я думаю, що ми її десь будемо використовувати, але зараз вона просто ось так от виглядає. Ходімо, покажу, що змінилося у дворі. Ну, по-перше, тепер це дерево
просто з грибами з усіх боків. Глянь, там, де ми спиляли, тут на зрізі, виріс гриб. Кажуть, що його можна їсти. Мені багато писали, що вони смачні, якщо вони м'які. Ці ще м'які. І тут глянь, який величезний, просто. Може, візьмемо його на котлетки якісь? Кажуть, що смачно, слід спробувати. Бачите, тут є простір тепер. Тут нема акації, тут все чисто, красиво, гарно. І бачите цей девайс? Що ви думаєте, для чого він? Це просто геніальний девайс. Авторська розробка. Якщо комусь треба, можете користуватися ідеєю. Залишу картку, куди можна скинути донати. Бачите, це була діжка металева. Її просто отак от взяли, розрізали на дві частини. Всередині зварили. Отака форму, таку форму отримали. Потім оце частини, які були на старому радянському ліжку. Їх теж порізали між собою, зварили. Далі, отам от, знизу, якщо придивитися, там є тачка, до якої приварені частини ліжка теж. І оця тачка, вона з колесами, вона їздить. І у чому ідея взагалі цього девайсу? В тому, що коли вам потрібно зробити якусь величезну таку кількість глини, цементу, ще чогось, дуже зручно з цим працювати. Тому що форма отака, кругла, дуже зручно замішувати. Далі, ви можете взяти, підняти, так, і перевести, куди вам потрібно. І ще один момент. Тут воно так тримається на цвяхах таким чином, що її можна нахилити. Не впевнена, що у мене вийде саме зараз це. Але отак от беремо і нахиляємо. Я бачила, як це роблять хлопці, в них все виходило. Отакий девайс. Хендмейд повний. І якраз дуже круто покращує, полегшує роботу на будівництві з глиною. Треба запатентувати і продавати. Так, ходім далі. Показую двір. Тут все чисто. Там вже склали дрова. Тут теж розчистили цю ділянку. Тут ще лишилося трошки. Тут колись був, мабуть, гараж. А у майбутньому планується теплиця. Тож це не пріоритетна частина, тож вона зараз у такому стані. Отут була голубятня. Її майже повністю розібрали. Залишився отакий каркас. Отам от VIP-будиночок для голубів теж залишився. Це літня кухня, її ще не чіпали, тому що я не знаю, що ми будемо з нею робити. Мені здається, що вона вже безнадійна, але інші думають інакше. Все чисто, гарно, красиво. І я дуже сподіваюся, що у наступних відео я вже покажу, що тут будуть якісь такі дуже круті зміни. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, обов'язково ставте вподобайки, щоб підтримати україномовний цікавий та корисний контент. Також діліться з друзями, хто вагається брати хату, не брати, купувати, не купувати, кому там розповідають, що треба все будувати спочатку, треба брати гроші, вкладати, з нуля все будувати, неможливо нічого відреставрувати, таких просто шліть лісом, тому що все можливо, якщо брати своїми ручками робити. От якраз я це показую, розповідаю на каналі, вже там на цьому каналі є багато відео, навіть інструкції, навіть до після, навіть наш рум-тур, що ми зробили з покинутої хати на хуторі, де ми живемо. Тобто все можливо, беріть, робіть, надихайтеся. Якщо хочете бачити вживу увесь процес цього ремонту в цій хаті, що трапляється кожен день, а, наприклад, не чекати цього там або наступного відео цілий місяць, то можете підписатися на мій інстаграм або фейсбук, де я викладаю відео, кожен день додаю сторіс, що трапляється, що ми робимо, які є питання, які є проблеми, як ми їх вирішуємо. Там дуже цікаво, тож обов'язково підпишіться. Якщо ви ще досі не підписані на цей канал, теж підписуйтеся. Теж ставте ще раз вподобайку, якщо і досі не поставили. І усім па-па, до зустрічі у наступних відео.